Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про конституційну кризу в Україні. З нами адвокат Станіслав Ліфлянчик. Станіслав Ліфлянчик – адвокат. Закінчив Дніпропетровський університет економіки та права за спеціальністю правознавство. Займається захистом громадян та юридичних осіб в судах. Основні напрямки – корпоративне право, юридичний супровід підприємницької діяльності, майнові, сімейні, спадкові і інші спори, спори з податковою та інше. Одружений, має маленьку донечку. Хобі – колекціонує курильні трубки, любить читати. Станіславе, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання – Конституційний суд і конституційна криза. Цьому органу в основному законі відведено цілий розділ, це 12 розділ. Загалом, який функціонал Конституційного суду? Головний функціонал Конституційного суду у нас – це, в принципі, нагляд за дотриманням безпосередньо самого документу Конституції при прийнятті відповідних нормативних актів. Здійснюють вони це або на підставі подання, яке здійснюється до них, як в даному випадку було, або на підставі звернення Верховної Ради, коли вони вносять зміни до Конституції і тому подібне. В даному випадку в нас було звернення безпосередньо депутатів, 46 чоловік, якщо я не помиляюсь, і на підставі цього звернення вони винесли відповідне рішення, яким скасували частково певні нормативні акти. Оце головна функція. Тобто вони перевірили нормативні акти на дотримання безпосередньо основного закону, встановили своїм рішенням, що там є деякі порушення, прийняли рішення і визнали недійсними ті норми, які порушували безпосередньо Конституцію. А наскільки загалом цей орган є важливим? Оскільки ми знаємо, що, скажімо, Конституцію України прийняли у 1996 році, у червні місяці, і прописали окремо, як ми вже сказали, розділ про суд, про Конституційний суд, а сам суд був сформований через рік. Тобто не було такого органу, хоча він був окремо прописаний в Конституції. От чи може держава існувати, скажімо, Україна як демократична країна без такого органу? Ну, дивіться, цей орган був, в принципі, впроваджений з метою створення таких засобів здержек противовесів. Тому що Верховна Рада – це в нас законодавчий орган. І Верховна Рада виносить і приймає відповідні закони, нормативні акти, не радячись відповідно з громадянами України, не радячись взагалі ні з ким, тому що це законодавчий орган влади, і ніхто не має права на нього якимось чином впливати. І Конституційний суд в нас був прийнятий безпосередньо як орган, який буде захищати граждан і захищати основний закон від, наприклад, якихось очевидно незаконних нормативних актів, які можуть бути прийняті Верховною Радою. І суперечать відповідно Конституції, яка є основним. Звісно. Тобто, смисл полягає в чому? Тобто, є Конституція, яка передбачає основні засади взагалі державоутворення. Тобто, як наша держава існує. Це взагалі, в принципі, цей нормативний акт – це такий свод лозунгів, на підставі яких держава, в принципі, існує. Хоча, скажімо, є такі держави, як Британія, де Конституція як така не прописана. Такої книжечки немає. Чи Ізраїль, наприклад, взагалі без Конституції. Так, вони існують без них, і там трішки іншим шляхом утворилась діяльність держави. Однак, Велика Британія в нас англосаксонська сім'я. Система права. Система права, так. А в нас романо-германська. І тому ми не можемо існувати без кодифікованого права, різновидом якого є в нас Конституція України. Тобто, Конституція України – основні засади, які собою передбачають дотримання всіх можливих основних прав та інтересів громадян України. І далі розуміється, що Верховна Рада повинна приймати закони виключно в інтересах та з дотриманням прав громадян. І якщо вони роблять всупереч цьому, то тут втручається Конституційний суд,
суд і визнає відповідну норму недійсною, незаконною, скасовує її. І це, в принципі, є таким, такою системою здержек противовесів, скажімо так. Однак для суддей Конституційного суду в нас відсутній такий механізм, як відзиву цих суддів. Їх неможливо звільнити. Ми до цього, я думаю, повернемось трішки пізніше. І на 9 років їх призначають. На 9 років призначають. Далі вони можуть бути звільнені там за своїми заявами, за там смертю, хворобою, невідповідністю і тому подібне. Однак, ну, якась там конкретна процедура, іменно от їх відзиву з їх місць за те, що вони не виконують своїх зобов'язань, не існує. Ось. І таким чином в нас є певний перекос. Ну, ми виходимо, коли складалась Конституція, коли організовувався такий орган, як Конституційний суд, ставився більше розрахунок на особистість тих людей, яких набирають до відповідного органу. На сьогоднішній день сучасна Україна дещо змінила наші цінності, дещо змінила відношення людей до закону, відношення до дотримання законів. Так? І тому, в якому контексті? Ну, в контексті того, що люди почали використовувати закон лише з огляду на те, а що, до чого він мене зобов'язує, а як я можу там щось не виконувати, а чи відповідає він моїм інтересам, а ось не порушує він мої інтереси, якщо я буду зобов'язаний, наприклад, викладати відповідну інформацію стосовно свого майна і тому подібне. А якщо я займаю відповідну посаду, а можу я дещо внести корективи в діюче законодавство? Тобто, ну, в нас на сьогоднішній день у людей, які знаходяться на вершині, скажімо так, піраміди не Маслоу, а піраміди власті, да? Ну, треба розуміти, що... Ну, тобто вони не вважають, що закон є чимось таким зобов'язуючим, як це є в романо-германській системі. Ну, у нас є такі моменти, як суддя там повинен скласти відповідну присягу. Він повинен здійснювати свою роботу відповідно до суддівської етики і тому подібне. Ну, скажіть, будь ласка, якщо я не несу відповідальність там якусь серйозну там за те, що я порушу десь там етику, я буду там, ну, дуже боятися цієї етики. Ну, звісно, ні. І тому робити ставку на те, що там знаходиться особа, яка, ну, наприклад, не буде дотримуватись своїх безпосередньо інтересів, да? Ну, ми гарантувати не можемо. Тобто повинна бути змінена, створена, повинна існувати така система, яка не дозволить людині просто злітати з катушок, скажімо так. Так, Станіславе, якщо ми почали говорити вже про основний закон, трохи так відхилимось від основної теми нашої розмови. От у Конституції прописано, зокрема, і Конституційний суд, інші суди, прописана прокуратура як орган, а от до вас питання саме як до адвоката, питання адвокатури не прописано. Чому так і чи не заважає це в роботі? Там прописано, в принципі, там прописано, що будь-який громадянин має право на захист, там, і тому подібне. Тобто воно там є. І я сьогодні в студію нам приніс просто для того, щоб ми... я хочу на прикладі показати, що таке Конституція. Конституція – це ось основний закон. Його от товщина, от, ну, покажу на камеру, тобто це ось документ, який вмістився на 47 сторінках. Ну так, побіжно за годину можна прочитати. Знову ж таки, це основний закон. Тобто закон, який декларує, як буде створюватись і діяти потім держава. В ньому не потрібно прописувати всі необхідні там якісь дрібниці, там стосовно там вже, ну, якісь моменти регуляторні, якісь моменти, що стосуються тої ж адвокатури, прокуратури і тому подібне. Тобто вони прописали в Конституції, що в нас правозахист здійснює, кожна особа має право на правозахист. Да? Прописали, що в нас правосуддя здійснюють суди, що в нас, ми маємо право на медичне обслуговування, ми маємо право на освіту. Безкоштовне. Це взагалі інше питання. Так? Ми маємо право там на пенсію і тому подібне. Тобто це основні тезіси, основні моменти. А далі вже на підставі Конституції це завдання законотворчості вже Верховної Ради, яка повинна на підставі цієї Конституції вже писати нормативні акти, кодекси. Вони є найближчими до Конституції України. І от на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що ми дуже багато посвящаємо часу для обговорення Конституції, насправді
українська, українські люди, вони живуть не на підставі Конституції, а вони живуть на підставі Цивільного кодексу України, який було прийнято в 2003 році і вступив в силу в 2004 році. Я покажу просто, ну, наскільки це великий документ. Ну, порівняння з Конституцією. Так, це насправді шикарний документ, який виписав, ну, мабуть, ну, практично всі засади існування сучасного нашого суспільства. І більше уваги ми, як адвокати, коли захищаємо інтереси, ну, не кримінальні, скажімо так, справи, так? А коли ми захищаємо інтереси в будь-яких інших правовідносинах, ми завжди звертаємось до Цивільного кодексу України, тому що це основи. Вони передбачають там і яким чином там особа придбає приватну власність собі, приватизує, як вона укладає договори, як вона вступає у спадок, як майнові вона, речі, тобто майнове право там, ну будь-що. Тобто це регулюється безпосередньо Цивільним кодексом України. Тобто, ви бачите, який це документ на порівнянні з Конституцією. А є ще один самий цікавий документ, яким можна підпирати двері і підкладати. Бачу, ось такий ось у нас Талмуд є, як словарь просто здоровий, і це Податковий кодекс України. І ось стосовно податків, у нас вже описано, ну, ось на такому талмуді здоровенному, який треба вчити і, ну, який знати треба кожному громадянину, знову ж таки. А ми весь час, ну, толочимося на цій Конституції. Ну, дивіться, Конституційний суд, він, в принципі, ну, повинен ось якраз перевіряти ось ці нормативні акти. Також він повинен перевіряти нормативні акти, які приймаються, якими вносяться зміни безпосередньо до Конституції України. А тепер давайте представимо ситуацію. Якщо діяльність адвоката була б передбачена в Конституції України, і якщо сучасний світ змінив настільки правовідносини, що, ну, ось та адвокатура, яка передбачена Конституцією України, вона вже стала, ну, неактуальною. І треба вносити зміни. А далі ми стикаємось з ситуацією, що зміни в Конституцію вносяться дещо іншим порядком, ніж зміни в інші нормативні акти. Так? Тобто повинно провести ми засідання, повинні зібрати більшість там голосів у Верховній Раді. Потім ми передаємо це до Конституційного суду України. Він вирішує, можна, не можна. Потім ми знову збираємось в парламенті. Ну і так далі. І тобто, щоб змінити якісь, ну, моменти, не, в принципі, які не стосуються, ну, там, діяльності всієї держави і тому подібне, нам довелось би, ну, проходити дуже повільні і дуже складні процедури. А там далі в нас з'являлись би обов'язково якісь політичні сили, як в нашому тут випадку, яких не влаштовували б ці зміни, вони б обов'язково намагались би це оскаржити, на цьому провести якісь піарні дії там і тому подібне. Ну, це було взагалі дуже складно. Ну, тому Конституція в нас це, слава Богу, не встановила, і ми можемо це регулювати безпосередньо, ну, законами відповідними чи кодексами. Так, і все-таки давайте повернемось до цієї маленької книжечки, да? Окремий ще розділ є президент. І президент виступає як гарант Конституції. Це в подальшій нашій розмові буде дуже важливо, да? Що це означає на практиці? Ну, фраза «гарант Конституції» – це більше, знову ж таки, лозунг, тому що він, перша Конституція 96-го року передбачала президентську парламентську республіку. Зараз навпаки. І... Ну так, були зміни 2004-го парламентського президента. Потім назад, а потім ще раз. Да. Тобто ми наразі парламентська президентська республіка. Коли ми були президентська парламентська республіка, в нас був дійсно, ну, президент, у якого були дуже широкі повноваження. І звісно, що в рамках цих повноважень йому дозволили, ну, регулювати, ну, дуже багато питань. І це і податкові питання були. Ми наразі, до речі, коли в нас прийшов президент Зеленський, вони там повідміняли укази, навіть там були, також був хайп, що вони там відмінили щось там, це саме. Тобто там були укази, які вже устаріли, дублювали якесь законодавство і тому подібне, тому що на той момент у України не було взагалі ніякого законодавства, яке б регулювало державу як демократичну. І тоді було надано повноваження президенту, і він вже здійснював їх, ну, особисто, як голова держави. Як гарант Конституції він зобов'язаний, наприклад, подавати подання і назначати своїх відповідних, ну, відповідних осіб. Тобто там це в нас міністр оборони, це в нас там подання на прокурора генерального, ну і тому подібне. Закордонних справ. Закордонних справ і тому подібне. Він відзивати має право деяких осіб, відповідно, якщо вони не дотримуються інтересів держави, а таким чином він гарантує конституційність, тобто дотримання Конституції, так, що наша держава залишається такою, як вона є, і так далі.
Він захищає її як головнокомандуючий, і він повинен захищати від тих загарбників, які намагаються окупувати території, порушити нашу цілісність, порушити кордони, тому що вони передбачені знову ж таки основним законом, і це знову ж таки гарант Конституції повинен робити. Далі у президента залишилось на сьогоднішній день, як на мене, доволі рудиментарні обов'язки – це підписувати закони, які приймає Верховна Рада. З одного боку, вірно, хтось повинен мати право вєта, і хтось повинен перевіряти ці закони після того, як вони їх прийняли, і підписувати чи ні. Тобто це безпосередньо конституційна функція. Він перевірив законопроєкт прийнятий, бачить, що він не відповідає Конституції. Він його накладає вєта, і далі Верховна Рада повинна або знову-таки зібратися, або не приймати цей закон. Він має право... Наскільки я пам'ятаю, так, при панові Кучмі, дорогому президенті, там постійно була опозиція з парламентом, там ледь не на чверть законів накладались вето. Там дуже воно повільно йшло, тому що, знову ж таки, президентська-парламентська, і там був у нього цілий штат, який займався вичиткою цих законів, і там доволі ефективно ці всі дії робилися, незважаючи на особистість Кучми. Однак вони роботу свою робили ефективно. Наразі чому рудиментарна? Тому що у президента є безліч обов'язків, які займають велику кількість його робочого часу. Це візити до інших країн, це прийоми, це спілкування, це законотворчість, це винесення указів, це контроль діяльності державних органів, які йому підконтрольні безпосередньо, тобто за виконавчою владою. Однак він повинен при всьому, ось ту всю пачку сотнями закони, які йому приносять, а Верховна Рада за день за своє пленарне засідання виносить їх, дай Боже, він повинен якимось чином їх прочитати. От, наприклад, я, коли готувався до сьогоднішнього ефіру, я витратив на вичитку рішення закону України про Конституційний суд і всіх-всіх моментів, я витратив десь 3 години. І тобто президент чисто фізично, як одна особа, не має можливості вичитати ці закони. А оскільки він не має відповідного штату, який він має собі наняти, щоб вичитували ці закони, то, в принципі, це робиться неможливим. І тут в нас була ситуація навіть на початку, знову ж таки, його президентської кар'єри, коли закон було прийнято, а потім його відмінили, тому що він його просто не вичитав, а просто підписав. Так, Станіславе, давайте вже перейдемо до безпосередньої теми нашої розмови. От ви взяли з собою це рішення Конституційного суду від 27 жовтня. Що це було? У чому там суть головна? Головна суть була в тому, що деякі депутати Верховної Ради звернулись з поданням до Конституційного суду з метою визнати незаконним нормативні акти, які передбачали кримінальну відповідальність за умисне невнесення даних або спотворення даних до декларації і за те, що взагалі необхідно щось декларувати. Конституційний суд в нас прийняв рішення, яким скасував дію деяких нормативних актів в частині, а безпосередньо статтю про відповідальність, так називаємо антикорупційну статтю, він взагалі скасував. На підставі того, що вони, як вони пояснили, вони пішли якось здалеку. Тобто вони вказали, що судова влада, судова гілка повинна бути незалежною від виконавчої. А якщо ми, судді, повинні здавати відповідні декларації і показувати свої статки, свої доходи і тому подібне, це є підставою для впливу виконавчої влади на судової влади. А тому це є неконституційним, тому що Конституція розділяє в нас на 3 гілки влади. Це конституційна, законодавча і виконавча. І таким чином на цій підставі, доволі такої обтікаємої, вони скасували ці норми. Більш того, вони скасували трішки більше норм, ніж їх просили на. І ці норми стосуються не лише суддів, і вони стосуються взагалі всіх осіб, які знаходяться при відповідних должностях. Тому в нас юридична спільнота розділилась на 2 штаби, однак всі погоджуються з тим, що... Ви в якому таборі, до речі? Я проти цього рішення. Я вважаю, що, в принципі, нормативні акти є абсолютно законними, і вони ніяким чином не впливають на судову владу, тому що вони передбачають необхідність особами дотримуватись законодавства. Вони повинні отримувати свою заробітну плату і жити на неї.
Якщо вони щось там заробляють зверху, вони порушують закон. І якщо ви нічого такого не робите, то що тут такого? Ну, ви подали декларації, і все нормально. Вони посилаються на те, що якщо там ми подали декларацію і зробили помилку, то за нами може бути якесь там переслідування кримінальне і тому подібне. Так стаття передбачає саме фразу «умисне». Не подання або умисне спотворення і тому подібне. Ну, вкажіть, що це неумисне, то кажіть, що це неумисне і все. І більш того, до мене звертались, коли клієнти, що вони там в декларацію щось там забули внести і тому подібне, більшість справ закривали, тому що ну, там не вбачалося просто умислу. Ну, хтось забув, там, що в нього там Таврія 90-го року була придбана, ну, там особи вже життя пройшло, ну, він забув про неї, там, чи якісь ще там моменти. Тому я в тому таборі, який проти цього рішення, я вважаю, що воно є, ну, я вважаю його неправомірним, особисто я, це моя думка. І вони ще посилались на те, що ці закони нібито порушують міжнародні договори, міжнародні акти і тому подібне. Так от, міжнародні договори і міжнародні акти всі передбачають необхідність боротьби з корупцією. В деяких странах існують такі органи, і вони були одобрені, в принципі, мировим сообществом. Я, знову ж таки, не зрозумів, чому саме тут вони взагалі включали якісь міжнародні акти в це рішення. Це, що я кажу, є, воно відобразилось не тільки в... Да, до речі, там є якісь окремі думки. Є окремі думки, це, так, да. І про це і висловилися Лемак, Колісник, в нас висловився Первомайський, і в нас висловився народ... Хто у нас там справи конституційні? Головатий, да, Сергій Головатий. Вони всі як один написали, в принципі, те, що я кажу, що відповідно до міжнародних актів нічого такого немає, ніхто не забороняє контролювати і суддів також. Ну і якщо ви вважаєте, що ваші якісь права можуть бути порушені, не порушуйте закон, декларуйте те, що ви заробили ну, чесним трудом і все, і до вас не буде ніяких питань. Ну, маємо вже, що маємо, єдиний вихід тепер із ситуації, це в Верховній Раді збиратися знову таки на засідання, писати відповідний законопроект, приймати його, впроваджувати, але вже з урахуванням цього рішення. Дивіться, от те, що кожен міг побачити в інтернеті, да, у день, або точніше в наступний день після прийняття цього рішення були закриті всі електронні декларації на сайті НАЗК і відповідно було оголошення. Наступного дня ці декларації були відкриті і посилання було на постанову Кабміну, Кабінету міністрів України. Чи означає це, от, з вашої точки зору, що виконавча гілка влади у нас є в більш такому привілейованому стані, ніж судова, оскільки рішення суду є постанова Кабміну? Ну, дивіться, справа в тому, що ці реєстри, вони належать виконавчій владі. І що виконавча влада в даному випадку вирішить, то воно і буде. Друге питання, що вони не виконують рішення Конституційного суду України, який, в принципі, скасував ну, можливість ведення такого реєстру і існування такого реєстру. Це вже буде питання, вони там будуть самі розбиратись стосовно цього. Однак, я ж кажу, що тут вже треба просто читати постанову Кабміну, я її не бачив особисто, на жаль, я не встиг. Треба читати просто цю постанову Кабміну, зрозуміти, яким юридичним, якою юридичною казуїстикою вони вийшли з ситуації. Тобто, ну, як в поговорці закон як дишло. Тобто, як ми опишемо ситуацію, як ми її перекрутимо, в принципі, вийшло, так ми туди і вийшло. Так, пане Станіславе, у нас буквально 4 хвилини лишається. Не можу вас не спитати, як юриста, як громадянина. А от політична складова навколо цього рішення і наступних дій президента, і уряду, і законодавців. От як вам, ваш ваші особисті враження? Мої особисті враження, ну дивіться, я нікого не захищаю в даній ситуації, я вважаю, що всі хороші. Однак від президента на це рішення ну, громадянство просто ждало якусь відповідь, якісь дії. Він їх зробив, може навіть поспішно зробив і зробив, ну, воно політичне, по суті. Ця дія, по суті, політична. Те, що ну, він тобто, зробив. Відкликання, пропозиція однак, відкликання. Що він зробив незаконного? Він звернувся до Верховної Ради з законопроектом відповідним. Президент має право на законопроект. Законодавча ініціатива, так. Тобто, якщо Верховна Рада прийме даний законопроект, то, в принципі, ну, все буде згідно до діючого закону. Однак, знову таки, якщо ми вносимо зміни в діяльність Конституційного суду України і передбачаємо таку можливість, як його відкликання, чи не будуть тут питання безпосередньо до внесення змін до Конституції України? І чи не повинні ми проходити цілий ось цей складний порядок про їх внесення і тому подібне?
Тому я думаю, що це просто дуже швидко було, поспішно було. Тут треба було би, може, зіграти на якусь більш тривалу перспективу. Тобто розробити якісний законопроєкт, яким передбачити можливість відкликання суддів Конституційного суду, якщо вони виносять завідомо незаконне рішення. І передбачити якийсь орган, який буде аналізувати дане рішення. Ну, в такому випадку ми, знову ж таки, уходимо в те, що у суду появляється якийсь вплив. То так теж не можна, так? Тобто, на мою думку, це абсолютно політичні дії на сьогоднішній день. Вони не відповідають закону з точки зору відкликання, але відповідає з точки зору прав президента на подання законопроєктів. Станіславе, от деякі експерти говорять про те, що, або навіть, скажімо так, більш точно, деякі політики говорять про те, що ця конституційна криза загрожує ледь не існуванню України як держави. Чи можна з цим погоджуватись? Я думаю, що через пару тижнів ми про це питання взагалі не згадаємо, тому що, ну, начне... Але сьогодні всі говорять. Сьогодні так говорять. Я думаю, що нічим це не загрожує, в принципі. Я думаю, що це просто конфлікт між Конституційним судом, президентом та Верховною Радою, і це більше завдання на сьогоднішній день для її вирішення безпосередньо наших народних депутатів. Тому що тільки Верховна Рада на сьогоднішній день може вирулити ту ситуацію, прийнявши відповідні закони, або не прийнявши, наприклад, законопроєкт, який було подано Зеленським, прийняти інший. Розробити тепер, ось зробити роботу над помилками. Ми бачимо, що Конституційний суд може діяти, ну, якось, ну, дивно, так? Тобто треба передбачити, що робити в цій ситуації. Тому що от у нас, наприклад, дозвольте, я бистро, є окремі думки, вони передбачені законом. А навіщо вони потрібні, якщо вони ніяким чином не впливають на дію рішення? Mm-hmm. Можливо, якщо судді там в якомусь, в якійсь кількості надали окремі думки, можливо, тоді рішення повинно переглядатися або, ну, там, зупиняти свою дію і тому подібне. Ну, наприклад. Так, Станіславе, десь одна хвилина плюс-мінус у нас лишається. І тим не менше, от якщо конкретно, чи є розпуск Конституційного суду, цього складу суду, певною панацеєю від тої кризи, в якій опинилася держава або правова система? Я вважаю, що ні, тому що набор нових суддів буде здійснюватись таким же самим чином, як і попередній. І, в принципі, ну, треба розуміти, що ми треба змінити трішки систему. Тому що ми знову-таки виберемо людей, які почнуть знову-таки думати про свої особисті інтереси, а не про інтереси держави. І в тобто такому... роль особистості в історії тут таку вторичну роль має. А треба, щоб все працювало як комп'ютер, а не якось все щось незрозуміле. Так, ну що ж, я вам дякую. Будемо сподіватися, що все у нас вирішиться добре. І через пару тижнів, як ви сказали, в принципі, багато українців про цю тему забудуть і будуть обговорювати щось інше, і не будуть так перелякані через кризу певної гілки влади. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з адвокатом Станіславом Ліфлянчиком. На все добре.